У дворі багатоповерхівки збираються люди. В закритій труні молодший брат Олександр. Чоловіка мобілізували цьогоріч в травні. 11 серпня він загинув від вибухової травми поблизу урожайного. Сергій став до лав Збройних сил в січні 2023 року. Загинув 13 листопада на Бахмутському напрямку. Священник справляє панахіду. Благословен Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков. Амінь. Процесія рушає на кладовище. Останні прощальні слова – почесний залп. Військові віддають прапори струн рідним загиблих воїнів. Батько Сергія та Олександра Григорій розповідає, чому Олександра, який загинув в серпні, ховають в листопаді. Коли тіло привезли до Миколаєва, ми його не опізнали, робили ДНК. Сергій служив артилеристом в 22-й бригаді, Олександр – морпіхом в 36-й. В цивільному житті чоловіки батьку запам'ятались так. Молодіж є молодіж, вони самі собі. Ми старіки, як старіки собі. Ну, я на них ніякого. Вони, то, що батько сказав, то вони слухали батька і маму. Друзі з друзями були в хороших відносинах. Всі любили, вважали. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.